Доброго дня! В ефірі новини на відкритому. У студії Аліна Мирко вітаю. І про перші події цього дня дивіться просто зараз. Робота в газодимокамері, смуга вогневої психологічної підготовки, прохід металевого фрагменту. Постійно підтримувати свою фізичну форму та професійні навички – обов'язок кожного рятувальника. Тож на базі 25-ї державної пожежно-рятувальної частини провели заняття для підвищення оперативної майстерності з керівним складом. Перед початком занять провели стройовий огляд особового складу підрозділів, які прибули на заняття. Надзвичайникам оголосили мету, завдання та етапи проведення занять. Після цього учасники заходу приступили до виконання нормативів. Перше практичне заняття в газодимокамері. Умови максимально наближені до реальних. Лабіринт заповнений густим димом. Окрім того, рятувальники долали смугу вогневої психологічної підготовки, проходили металевий фрагмент, трап прямо над палаючою рідиною. Вчилися і вдягати спецодяг, який застосовується для оберігання шкіри від впливу отруйних, рідких, твердих і газоподібних хімічних та радіоактивних речовин біологічного впливу. Заходимо! Заходи, быстрее! Быстрее! В рамках цих занять практично особовий склад офіцерів відпрацював одягання захисного костюма L1 та практично відпрацювали вправи в теплодимокамері та вогневому симуляторі. Заняття всі проведені на професійному рівні. Керівники занять підготовлені методично добре. Студентів евакуювали, а мешканці будинків, які розташовані біля гуртожитку Дніпровської політехніки номер 2, живуть та працюють у цій зоні. Нагадаю, 2 тижні тому біля будівлі утворилася яма, яка й могла стати причиною тріщини у стіні. Тоді ж зафіксували зміщення гуртожитку на 1 сантиметр. Близько 200 студентів евакуювали інші гуртожитки, зокрема в сусідній 1-й. Точні причини утворення проваля ще не оприлюднили. Думки ж людей, які працюють і живуть поруч, дізнавався наш Марко Ручка. Наразі заклади та магазини, які прилеглі до аварійного гуртожитку Дніпровської політехніки, зачинені. Але ось ця будівля, що розташована поруч, є гуртожитком тільки для аспірантів. Відкрита. Та навіть на 1-му поверсі працює перукарня. Мешканці зазначають, що жити безпечно та ніяких тріщин на будівлі немає. Ні, нічого не лякає. По-перше, тут ж проводили забір скважин, тобто все, як це кажуть, адекватно. Тому будемо сподіватися, що будівлю укріплять і з нами нічого не буде. А ніяких тріщин немає? Немає. Тут переселили з того здання в наш общежитие, нашого теж переселили людей. Все нормально. Також вся територія навколо огорожена та на місці чергують правоохоронці. Люди ходять. Робітники. Сюди не заходять, тільки робітники заходять. Тільки ті, хто працює? Тільки ті, хто працює. Територію навколо трішки звузили та відкрили для пішоходів. Але транспорт все ще має об'їжджати. У жовтні Україна відзначає День боротьби із раком молочної залози. Ця хвороба не така страшна, як може здатися на перший погляд. За умови вчасного діагностування її можна вилікувати. Наразі наша Кристина Малікова знаходиться в одній із лікарень Дніпра, де допомагають жінкам бути здоровими. Тож Кристина розповідає, що бачила і про що почула від медиків. Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося біля відділення жіночої консультації 9-ї міської лікарні. Тут в честь дня боротьби з раком молочної залози лікарі навчали, як проводити самообстеження та коли вчасно звертатися до лікаря по допомогу. Студія. Дякую, Кристина. Ми продовжуємо.
День управління для державотворців. У Дніпровській міській раді з учасниками регіонального етапу програми особистісного та професійного розвитку «Молоді-державотворець» зустрівся секретар міської ради Олександр Санжара. Представник мерії, з-поміж іншого, розповів юнакам та дівчатам про структуру муніципалітету та бюджетні процеси. Координатор регіонального етапу програми «Державотворець» Генріх Матухно розповів, цей проект ще у 2018 році ініціювало Міністерства молоді та спорту України та Українська академія лідерства. Уже відбулися два національні етапи, випускниками яких стали понад 200 молодих людей з різних міст країни. У рамках Дня управління для учасників програми провели екскурсію у міській раді, ознайомили з роботою ситуаційного центру. Також для них організували зустріч з представниками Молодіжної ради Дніпра та інших підрозділів муніципалітету, а наприкінці провели екскурсію у бібліотеці імені Джона Маккейна. Було створено 16 команд, і в 16 містах нашої країни почали проводити ці програми. Також не винятком стало наше місто Дніпро, і тепер ми маємо цю програму у нас в місті. Міська рада там максимально підтримала цю програму для того, щоб цей захід відбувся, для того, щоб всі могли чомусь навчитися. І ми в наших молодих товаришів, і наші молоді товариші в нас чомусь. День працівників харчової промисловості відзначають у Дніпрі. Сьогодні на щорічню церемонію нагородження запросили сотню працівників зі 130 харчових компаній. На заході були присутні і керівники фірм, і звичайні працівники, а кращих нагородили грамотами та дипломами. Виконуючий обов'язки начальника агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Гордієнко зазначає, це свято вкрай важливе для нашого міста, оскільки рівень харчової промисловості у Дніпрі розвинений та його треба вдосконалювати. В області харчова промисловість займає ведучу роль в валовому виробництві промислової продукції. Частка харчової промисловості складає 7,8%. За 8 місяців цього року харчові виробили і реалізували на 24 мільйона гривень своєї продукції. Для мене дуже це важлива професія, як людина дуже відповідальна. Я люблю людей, люблю для нього все, що роблю для них. Заробітна платня нам повинні додати. На роботі, щоб були, залишалися лучі з лучі, які люблять людей і люблять цю свою професію, які віддаються цій професії. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі. We'll be right back.